Згідно із аналізом даних Інституту вивчення війни, українські військові розпочали атаку на окуповані території на південь від степового, неподалік від коксохімічного заводу, і відзначаються напруженими боями у промзоні. У звіті йдеться, що недавно українські війська відповіли контратакою під Авдіївкою, відновивши втрачені позиції станом на 1 грудня. На знімках геолокації, що були опубліковані 4 грудня, Видно, як українські сили ведуть наступ на російські позиції в лісосмузі на південь від степового. У той же час російські війська продовжують наступальні дії на Авдіївському напрямку станом на 4 грудня і досягли підтвердженого просування. Геолокаційні знімки, що були опубліковані 4 грудня, свідчать про те, що російські війська відзначають просування в районі водосховища на північ від Авдіївки. Додаткові геолокаційні знімки, опубліковані 4 грудня, показують, що російські війська виводяться за межі степового на 5 кілометрів на північний захід від Авдіївки. Військові блогери з Росії стверджують, що окупанти закріпили контроль над позиціями в степовому та його околицях. Один із таких блогерів навіть твердить, що російські війська здійснили просування на 600 метрів у лісосмузі на південний схід від степового.